Антикорупційна експертиза проєктів рішень органів місцевого самоврядування – така тема круглого столу з громадськими організаціями та представниками виконкомів, депутатів різних рівнів. Зупинилися на шляхах впровадження ініціативи в обласній раді, аби алгоритм мали можливість перейняти її у громадах. Якщо не контролювати кошти, які виділяються, то тоді, очевидно, не буде вистачати на нагальні соціальні потреби людей. А якщо ми будемо контролювати ці кошти і якщо вони будуть використовуватися у правильний спосіб, за прозорими процедурами, то тоді нам вистачить на все те, чого так активно не вистачає. Тоді дороги не будуть коштувати в 2-3 рази дорожче, а навпаки ми побудуємо в 2-3 рази більше доріг. Не тільки з питання використання коштів, а питання і зараз виборчих технологій, в яких застосовується, на жаль, опонентами підкуп, воно є просто критичним. Запуск антикорупційних програм наразі практично відсутній, які не забезпечуються гарантії працівникам тих чи інших органів з антикорупційної політики, кажуть фахівці. Як наслідок, крім корупції, затримка відповіді за публічними запитами у більшості органах. Та й загалом система не працює так, як би мала би працювати. Якщо все практично буде відбуватися згідно онлайн процедури і згідно того, як було запроваджено дотепер, тобто центри надання адміністративних послуг саме у сервісних центрах, то це було б зовсім інакше. Зараз, наприклад, у сервісному центрі не працює електронна черга. Ви не можете стати в електронну чергу, це вже створює в нас корупційні схеми. Необхідно забезпечувати всіх працівників належним чином і заробітною платнею, і соціальними гарантіями.